Катерина, 15-річна волинянка, обожнює гарні сукні, зачіски. В неї завжди є манікюр. А ще дівчина-спортсменка. Її хобі – не танці і не гімнастика. Вона підіймає від грудей 75 кілограм. Сьогодні проходили змагання, підняла 61, 73. Ну, так, рекорди 62, 75. Так. Важкою атлетикою займається з 12-річного віку. Нині приїхала в Ужгород поборотися за першість у Кубку України з важкої атлетики. Взяти участь у цих змаганнях приїхали учасники з усієї України. Це молодь віком від 15 років та дорослі спортсмени. Міряються силою у вправах зі штангою, ривок і поштовх. 260 учасників. Правила змагань такі. Виконуються вправи в ривкові і в поштовхові. І потім все складається, то є сума того, хто тоді переможе у кожній ваговій категорії, як у дівчат, так і в хлопців. За навичками спортсменів спостерігає головний тренер збірної команди з важкої атлетики України. Має тут особливе завдання. Вибрати тих людей, які будуть зараз участвувати на чемпіонаті Європи. Європа у нас ліцензіонна, буде проходити в Армянській ССР в місті Ереван. От тут моя задача – определити тих 10 кращих, которые будут защищать и которые будут зарабатывать те лицензии, где выступления на Олимпийских играх в Париже. Важка атлетика – спорт в Україні доволі популярний. Незважаючи на війну, спортсмени продовжують свою справу. Багаторазовий чемпіон України, призер Європи розповідає, чим доводиться жертвувати заради спортивних здобутків. У нас, як професійних спортсменів, більш щільні вже тренування. У нас 2 тренування в день, 7 тренувань на тиждень. Тому і один вихідний, 2 тренування і один вихідний. От. Ми їздимо на базу, скріпляємо всі групи миш. Це плюс у нас є ремінь, який завжди присутній у нас на змаганнях. Харчування – це основна складова. З нами працюють дієтологи окремо, тому що вони є дефіцитна вага, та й в мене. Тому що все попало їсти не будеш, ні м'ясо свиняче, ні там туди-сюди. На Закарпатті цей вид спорту теж доволі популярний. На чемпіонаті область представлять 22 спортсмени – дівчата та хлопці. З часу війни чимало чоловіків важкоатлетів регіону захищають Україну на фронті. Із Закарпатської області є спортсмени, є Куклишин Іван з Ужгорода, який захищає, є майстер спорту України з Сваляви Безик Владислав, що зараз захищають. На жаль, маємо одного спортсмена Бодака із Великобрезу, який погиб. Кубок України з важкої атлетики присвятили саме військовим Збройних сил України. Триватимуть змагання протягом 5 днів.